Ну, а зараз з нами Павло Розенко, віце-президент Червоного Хреста в Україні. Пане Павло, вітаємо. Вітаю вас, добрий день. Якщо дозволите, давайте поговоримо про Маріуполь. Сьогодні був відкритий гуманітарний коридор. Чи є у вас інформація, ну, зокрема, по вашій лінії, чи скористались ви їм, чи завезли якусь допомогу, і, можливо, у вас є інформація, чи почали вже виходити ті люди, про яких ми знаємо, ми не знаємо, скільки їх, тих, які знаходяться на Азовсталі. Чи є з ними якийсь зв'язок? Ну, перше, хочу сказати, що справді сьогодні була досягнута домовленість про те, що о 14-й годині мав розпочатися евакуація мирного населення з Маріуполя. Проте станом на зараз в мене, ну, скажімо так, є інформація, на жаль, не дуже оптимістична щодо цієї ситуації. Тобто станом на сьогодні, на зараз фактично евакуація поки що не відбулася, але ще є, ну, скажімо так, ще день триває. Хоча, чесно кажучи, згадуючи попередній досвід домовленості про надання коридору саме з Маріуполем, чесно кажучи, оптимізму особливого в мене щодо сьогоднішньої ситуації не було. Тобто так, в свій час нам вдавалося забезпечувати евакуацію людей власним автотранспортом, але якщо ви знаєте і ви розумієте, ви пам'ятаєте історію цього питання, жодного разу централізованої евакуації, в тому числі за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста, не вдавалося зробити. Тому станом на зараз отака ситуація. Дай Бог, можливо, щоб до кінця дня щось змінилося в цьому, але поки що от із Маріуполя лише така інформація. Пане Павле, запитання таке, що вдається Червоному Хресту, да, де вдається, власне, все ж таки надавати людям гуманітарну допомогу, вивозити людей. Тому що ми знаємо, що Російській Федерації, ну, напевно, що у їх словнику, словарному запасі, в їхній голові, да, власне, таке слово, як гуманітарні, загалом відсутні. Тому що навіть ці коридори, ми бачимо, які організовуються, вони постійно обстрілюються ворогом, постійно обстрілюються росіянами. Ну, дивіться, тут є два аспекти. Перший аспект – це локальний. І це те, що робить сьогодні Червоний Хрест України, наша українська організація. Справді, ми разом, перш за все, з місцевою владою, з центральною владою організовували, починаючи фактично з 24 лютого, такі локальні евакуації людей із гарячих точок Київська область, Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель, Іванків, Макарів, Запоріжжя, Енергодар, Суми, Ахтирка. Тобто зараз останнім часом це Луганська область, Донецька область. І в цілому тільки за допомогою нашої організації, Товариства Червоного Хреста України, понад 100 тисяч українців ми евакуювали із гарячих точок. Проте місія і мандат Міжнародного комітету Червоного Хреста, він якраз полягає в формуванні таких потужних і справді евакуаційних коридорів, зокрема, як мав бути існувати коридор із Маріуполя, бо саме Міжнародний комітет Червоного Хреста має мандат для переговорів саме із стороною урядами і владами України і Росії. На жаль, до сьогоднішнього часу таких евакуаційних коридорів вдалося реалізувати Міжнародному комітету Червоного Хреста лише два. Це по Запорізькій області. Незважаючи на те, що 10 днів тому були письмові гарантії російської сторони про те, що вони дозволять Міжнародному комітету Червоного Хреста зробити евакуацію людей з Маріуполя, от до цього часу це не було зроблено, хоча була спроба заїхати в Маріуполь евакуаційною колоною в 50 автобусів, але ми про це говорили, ви про це говорили неодноразово, що її протримали спочатку в Бердянську і в Мангушу, і врешті-решт вона вимушена була повернутися назад, тому що Росія зірвала свої ж письмові домовленості щодо надання евакуаційних коридорів. Тому сказав би так, на
на локальному рівні нам вдається евакуйовувати людей і робити в мірах можливості те, що є у місцевої влади Червоного Хреста України, на глобальному рівні, на жаль, домовленості досягаються дуже важко, а здебільшого вони зриваються саме з боку російської сторони. Пане Павло, про гуманітарну допомогу хотів спитати. Скажіть, будь ласка, а ми багато чуємо те, що її роздають, гуманітарну допомогу, волонтери. А звідки вона надходить? Чи є якийсь перелік країн, коштів? Хто найбільше допомагає Україні безпосередньо, ну, якщо ми говоримо не тільки внутрішні наші ресурси, внутрішні наші можливості, а скільки це коштує? Тому що іноді сприймається це, ніби не звідки з'являється ця допомога, але вона ж звідки з'являється, якісь люди вкладаються в це, якісь люди допомагають, якісь країни допомагають в це. Тож, зворотній бік гуманітарної допомоги, він який? Дивіться, на сьогоднішній день, безумовно, є безліч організацій, які надають Україні і всередині України волонтерських організацій, які збирають цю гуманітарну допомогу. У нас, у Червоного Хреста України, ми сьогодні, Червоний Хрест України, є найбільшою, безумовно, громадською, недержавною організацією, яка роздає і надає гуманітарну допомогу, і понад 4,5 тисячі тонн гуманітарної допомоги ми з 24 лютого фактично прийняли і роздали українцям. Це, ще раз кажу, ми найбільша організація, яка допомагає цивільним. Тому що наша місія – це цивільні люди. Ми по своїй організаціям даємо всі повні звіти і картину надання гуманітарної допомоги, хто надає нам гуманітарну допомогу і куди ми роздаємо гуманітарну допомогу. І на сайті нашої організації, і на Фейсбук, нашій сторінці Червоного Хреста Україна є повна звітність по всім цим 4,5 тисячі тонн. В основному ми отримуємо гуманітарну допомогу від наших партнерських організацій Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Це Іспанія, Італія, Португалія, Польща, Туреччина, Червоний Півмісяць, безумовно, Польща, інші країни світу, тобто Люксембург, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна федерація Червоного Хреста. Тобто у нас вся ця розкладка є. В тому числі ми також даємо повністю фінансову звітність по тому, скільки надається допомоги Червоного Хреста чи Хресту Україну з боку різних організацій і громадських організацій, і бізнес-структур у вигляді коштів і фінансів. Станом на сьогодні ми залучили біля 1 мільярда гривень для того, щоб ми самостійно могли закупати і гуманітарну допомогу, продукти, матеріали, медикаменти, паливо і таке інше. І теж повна фінансова звітність по цьому у нас є на нашому сайті, на нашому ресурсі. Тобто ми відкриті, і вся структура і гуманітарної допомоги, і фінансової допомоги у нас сьогодні є. І безумовно хотілося б, щоб кожна громадська організація, кожна волонтерська ініціатива так само от публічно оприлюднювала ці цифри і суми. Пане Павле, буде коротке запитання. Ми напередодні спілкувалися з Оксаною Корчинською. Вона, власне, в парадигмі війни мається на увазі безпосередньо допомоги військовим, перебуває з 2014 року. І вона нам сказала, що зараз надзвичайно не вистачає в контексті медикаментів і кровоспинних матеріалів, а так, власне, і навіть елементарних бинтів. І ще зробила от певний перелік, ну, абсолютно простих, але таких необхідних речей. Чи відстежується безпосередньо Червоним Хрестом оця от необхідність надання цих медикаментів у певні точки? Так, ми розуміємо, що вона зараз там перебуває там на східному напрямку. Чи тут виникає певна проблема з логістикою постачання цих медикаментів? Оця от історія, ми чуємо, що не вистачає надзвичайно от таких от елементарних речей, але ті, які рятують життя.
Дивіться, по військовослужбовцям. Ми ще раз кажу, ми гуманітарна організація, яка працює лише з цивільними. Разом з тим, Червоний Хрест надає допомогу і медичним закладам, медустановам і медичним, так би мовити, організаціям, які пов'язані з військовослужбовцями. Ну, напевно, що шпиталям надає. Ми надаємо допомогу Державній службі надзвичайних ситуацій. Напряму ми можемо це зробити. Тому, але як працює Червоний Хрест України. У зв'язку з тим, що ми волонтерська організація, ми працюємо на волонтерських засадах, ми працюємо централізовано. Що це означає? Що нам формують заявки, зокрема, це роблять, може, сільський голова, селищний голова, голова цивільної адміністрації, військової адміністрації, також роблять нам заявки міністерства, відповідні органи влади. От вони нам централізовано говорять, що їм потрібно. Або в селі, в селищі, або для забезпечення діяльності інших і їхніх міністерств або їхніх підрозділів міністерств. І безумовно, ми всі ці заявки обробляємо, централізовано закупаємо або беремо гуманітарну допомогу, яка у нас є, і передаємо їм. Тому от ми працюємо безпосередньо з органами влади, працюємо в тому числі з Міністерством охорони здоров'я. У нас нормальні з ними контакти. І повірте, якщо тільки на нам приходить централізована заявка на якийсь вид продукції, на якийсь вид медикаментів, ми обробляємо і оперативно намагаємось надавати. Зокрема, там ми останнім часом обробили дуже потужну заявку на закупівлю систем захисту, зокрема бронежилету для військових медиків. Тобто це от наша теж була якась місія. Тому от ми працюємо з представниками органів влади і місцевого самоврядування. Останнє питання. Пане Павле, зараз ви працюєте в неурядовому секторі. Раніше ви працювали в уряді, були віце-прем'єром, міністром соціальної політики. Зараз, коли ви дивитесь на соціальне забезпечення під час війни, чи можемо ми бути впевнені, і тут я потребую вашої фахової експертизи, чи все добре робить уряд? Я зараз не про критику, я зараз не про критику влади як таку, але чи можуть пенсіонери, дивлячись на останні дії уряду, бути впевнені в тому, що вони отримують пенсію? Чи можуть бути впевнені ті люди, які працюють в бюджетних структурах, сподіватися на те, що вони будуть отримувати зарплатню хоча б там дві третини або три чверті? Дії, які зараз, гроші, які отримують тимчасово переміщені особи, чи це достатній ресурс по 2000 гривень, які вже, здається, з сьогоднішнього дня почали виплачувати уряд? Тож ваша оцінка соціальної реакції уряду на соціальні питання, які породила війна? Ну, дивіться, я, по-перше, десь внутрішньо переконаний про те, що ну, всі поточні виплати, зокрема пенсійні, соціальні, там субсидії і поточні бюджетні виплати, я думаю, що уряд не допустить затримки з їх виплатами. Щодо додаткових соціальних програм і взагалі як... Чи можна було краще? Мені здається, ну, знов-таки, не хочу, безумовно, там скидатися до критику. Можливо, після нашої перемоги ми більш детально про це поговоримо. Але мені здається, що дуже багато того позитивного досвіду, який ми напрацювали в 2013-2014 році, зокрема і по евакуації населення, і по допомозі переселенців, зараз, на мій погляд, використовується не в повному обсязі. Тобто, ну, таке враження, що, знаєте, що для багатьох там урядовців, чиновників місцевого рівня, от як раніше нічого не було, і давайте ми зараз з нуля будемо щось придумати. Насправді був досвід непоганий, я вважаю, 2013-2014 року, який можна було використати зараз. Я ж кажу, і в плані надання допомог соціальних, і в плані, зокрема, вчасної і повної
евакуації, зокрема населення. Ну, але от ми працюємо в нинішніх умовах, розуміємо цю ситуацію, допомагаємо один одному, щоб все-таки зробити більш ефективну допомогу людям. Тому де до нас звертаються, безумовно, підказуємо. Де просять щось допомогти, допомагаємо всім, чим можемо. Ну, але аналіз того, наскільки ми були готові до таких викликів і наскільки добре ми з ними справлялися всі разом, і влада, і суспільство, я думаю, що такий аналіз попереду. Дякую. Дякуємо, Павло Розенко, віце-президент Червоного Хреста в Україні. І ми був зараз з нами, і ми говорили про Маріуполь.